У Києві, 13 у Криму, 11 грудня. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Абляєва. Доброго дня. Черговий неспокійний ранок у Криму. Окупанти приїхали додому до кримського татарина Рустема Османова та без жодних пояснень та документів забрали його у Бахчисарайський відділок поліції. За попередніми даними, сьогодні його судитимуть. Що йому закидають, нині невідомо. Я вот недавно только позвонила мужу, узнала, что он сказал, что сегодня будет суд. Во сколько он не сказал, быстро выключил, не знаю почему. Но А какой-то протокол, какой-то документ они предъявляли? Не успела я увидеть даже. Сказали, что поехали с нами. Мне Рустем так сказал. Они, говорят, меня увозят. То есть протокола задержания ничего они не составляли? Нет, вроде бы я не видела, чтобы они бумаги что-то вытаскивали. Права Рустема Османова захищає кримський адвокат Рустем Кямілєв. Він розповів нам, що він тільки їде до свого підзахисного, і згодом ми вже більше зможемо розказати про цю ситуацію. Нагадаємо, що торік у лютому окупанти вже навідувались до будинку, де мешкає Рустем Османов. Озброєні силовики під час обшуку нічого забороненого в його домі не знайшли. Проте Османова забрали до відділку. За кілька годин після допиту його відпустили. У той день, 11 лютого 2016-го, у Криму відбулася низка обшуків, було затримано 12 осіб. Суд у справі кримсько-татарського громадського діяча Сулеймана Кадирова відбувся у Криму у закритому режимі. 20 грудня почне слухати справу Сулеймана Кадирова, по суті, так званий Феодосійський суд Криму. Кримсько-татарського громадського діяча звинувачують у закликах до повалення територіальної цілісності Російської Федерації у ЗМІ та інтернеті. Сулейман Кадиров – відомий у Криму активіст кримсько-татарського національного руху. Після анексії Кадиров почав координувати правозахисну діяльність в своєму регіоні, надавав юридичну допомогу і консультував співвітчизників з усіх проблемних питань. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста став його коментар у соцмережі. Там він написав, що Крим – це Україна. Підтримати родини кримських політв'язнів намагатимуться сьогодні у столиці. Сьогодні ввечері у Києві покажуть стрічку «Мустафа». Усі зібрані від продажу квитків кошти підуть на підтримку родин бранців Кремля. Стрічку обрали не випадково. «Мустафа» – це біографічне кіно про боротьбу за волю свого народу лідера кримських татар Мустафу Джемілєва. Усе своє життя він боровся за права свого народу, за право повернутися на батьківщину. Показ ініціює організація «Кримсоц» спільно із Домом вільної Росії. Під час показу усі охочі також зможуть написати листи політв'язням. Але ми дуже хочемо, щоб це болюче питання також цікавило більше коло людей. Тому 11 грудня о 19 годині ми чекаємо на тебе на благодійному просмотрі фільму «Мустафа», який розповідає про долю найвідомішого радянського дисидента Мустафи Джемілєва. Приходьте, оскільки усі зібрані кошти підуть на підтримку родин політов'язнених, які дуже потребують вашої уваги. У ці хвилини має розпочати засідання суду, на якому обиратимуть запобіжний захід Міхеїлу Саакашвілі. Лідера руху «Нових сил» зранку вивезли з ізолятора СБУ до Печерського суду. Туди ж попрямували прихильники опального політика. Адвокати повідомили, прокуратура вимагає для Міхеїла Саакашвілі цілодобового домашнього арешту. Михайло знаходиться тут, в приміщенні Печерського районного суду. Він знаходиться в кімнаті під конвоєм. В мене була можливість до нього прийти, допустили на хвилин 10, ми з ним поспілкувалися. Також прокуратура просить суд зобов'язати виконувати зобов'язання, не спілкуватися зі свідками, виконувати всі зобов'язання слідчого. Він почуває себе нормально, бадьоро, незважаючи на те, що він оголосив голодування. Він далі здійснює свій протест
і боротьбу. Це не те, що політична справа, це є розправа для того, щоб людину просто фізично відсторонити від суспільного життя, від звичайного життя. Зранку прибічники Міхеїла Саакашвілі перекрили прилеглу до ізолятору СБУ вулицю, аби не дати вивести його до суду. Проте намарно. Тим часом голодування, що Саакашвілі оголосив після свого затримання, триває. Про це повідомляють адвокати лідера Руху нових сил. Міхеїла Саакашвілі затримали у Києві у п'ятницю ввечері. Екс-президента Грузії одразу відвезли до СБУ. Туди і підтягнулися прихильники політика. Учасники так званого маршу за імпічмент намагалися заблокувати прилеглу до ізолятора СБУ вулицю. Будівлю оточили силовики. А у неділю центром Києва пройшла хода тих самих соратників Саакашвілі. Підрив польського автобуса невідомими на Львівщині. Провокація, повідомила речниця МЗС України Мар'яна Беца. У відомстві вважають, це хтось влаштував навмисно, аби розсварити Україну і Польщу напередодні візиту польського президента Анджея Дуди до України. Обійшлося без жертв, але очевидно, що хтось абсолютно намагається розсварити нас з Польщею і зірвати візит президента Анджея Дуди. Ми зі свого боку зробимо все, щоб розслідувати цей інцидент. Наші правоохоронні органи вже розслідують. Ми дуже впевнені, що все ж таки вони будуть покарані, і хочемо сказати адвокатам, що не потрібно нас сварити з нашими сусідами. Інцидент стався в ніч проти 10 грудня, близько опівночі. Вибуховим пристроєм було пошкоджено зовнішню обшивку і бічне скло польського автобуса. Постраждалих внаслідок події немає. За даними консульства Польщі у Львові, в автобусі їхали 23 польських туриста, зокрема і місцеві чиновники. Ковдра для генпрокурора. Автопробіг із такою назвою провели у суботу автомайданівці та Центр протидії корупції. Зо 200 автівок приїхали під будинок Генерального прокурора до селища Стоянка, що під Києвом. Розгорнули плакати, а також прапор у вигляді клітчастої ковдри. Такою самою, якою укривали в Феофанії відстороненого від посади голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова, коли того прийшли заарештовувати співробітники НАБУ. Генпрокурор до людей таки не вийшов, але підтримати його приїхав нардеп Олег Барна. Акцію він назвав тиском на сім'ю Юрія Луценка. Розпочалася штовханина. Один з мітингувальників застосував сльозогінний газ. Цього разу ми заберемо права на управління державою у тих, хто зловживає цими правами. Це одне з двох. Або це проплачено, або вони собі роблять піар, або, відповідно, хочуть прикрити свій злочин. І до новин з фронту. У зоні АТО загинув боєць Віктор Зельманович із позивним «Друг Зеля». Чоловік служив у лавах Української добровольчої армії. Загинув напередодні, 10 грудня. І ще 5 наших військових дістали поранень, усі шпиталізовані. 4 українських бійців відбулися легкими пораненнями, ще один отримав бойову травму. Нині їхньому життю ніщо не загрожує. В Луганській області відновив роботу пункт пропуску Станиця Луганська. Про це повідомив помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. КПВВ закривали на 2 дні. Це пов'язано з ремонтом мостового переходу, що знаходиться за контрольним пунктом в'їзду-виїзду в напрямку непідконтрольної території. О 8 ранку він відновив роботу, проте транспорт проїжджати через цей пункт пропуску не може через погані дороги. КПВ, Станиця Луганська працює, в обидва боки проблем немає. Проблеми були в тому, що ми сподівалися, що на період цих відновлюваних робіт буде здійснюватись пропуск принаймні 2 дні навпроти КПВ «Золоте». Однак чуда не сталося, і бойовики вкотре відмовилися запускати трафік на цьому напрямку.
Схованку з російськими боєприпасами знайшли на Донеччині. Про це повідомили прикордонники. В схороні знайшли близько 30 осколкових та акумулятивних снарядів до гранатомета, а також 2 реактивні протитанкові гранати РПГ-26. Знайдена зброя та боєприпаси могли призначатися для диверсійних дій, припускають у прикордонній службі. З огляду на маркування боєприпаси виготовлені в Росії. Нині правоохоронці розшукують власників схованки. Скасувати рішення щодо визнання Єрусалима столицею Ізраїлю закликали Дональда Трампа міністри закордонних справ арабських країн. Цими вихідними вони провели екстрене засідання Ліги арабських держав у Каїрі. По завершенню заходу дипломати зробили спільну заяву. Цей крок Вашингтона призведе до зростання насильства у всьому близькосхідному регіоні. Таке рішення Трампа – небезпечне порушення міжнародного права. 6 грудня президент США Дональд Трамп, незважаючи на застереження світової спільноти, прийняв рішення визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Всі 14 держав, членів Ради безпеки ООН, розкритикували рішення Трампа. Показ фільму про Україну намагалися зірвати у Москві. Стрічку «Політ кулі» про реальний хід війни на Донбасі російському глядачеві мали показати в рамках фестивалю «Арт Док Фест». Утім, за кілька хвилин після початку до залу увірвалися невідомі, загородили екран, розпалили невідому речовину з їдким запахом та почали кричати, що не дозволять показувати антиросійські фільми. Глядачам погрожували, утім правоохоронці прибули доволі швидко і під загальні оплески вивели порушників спокою з зали. Быстро прекращайте! Не будет фильма против русских! Не будет этого фильма! Під час чемпіонату світу з футболу 2018, що відбудеться у Росії, в анексованому Криму не буде офіційних фан-зон. Окупаційна влада півострова раніше планувала встановити 2 великі фан-зони у Сімферополі і Севастополі та ще 2 менші в Ялті та Євпаторії. Міжнародна футбольна федерація ФІФА не дозволяє втілити плани окупантів у життя, бо не розглядає Крим як частину Росії. Про це повідомляє Кримська футбольна спілка. Більше, через санкції півострів не побачить жодних промо-акцій до чемпіонату світу. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заману» о 13-й. А саме зараз телеканал АТР транслюватиме наживо суд у справі Міхеїла Саакашвілі. Не пропустіть, будьте з АТР.